З понеділка, 13 червня, на вулицях міста з'явиться ще один автобусний маршрут громадського транспорту. Відповідне рішення погодили на виконкомі. Проєктом рішення пропонується відкрити новий автобусний маршрут номер 29, вулиця Незалежності, вулиця Індустріальна, через вулицю Любіску та Толстого. Також з'єднати мікрорайони автобази через вулицю Музичну, центральна частина міста, і таким чином мікрорайон Незалежності з'єднаємо і з вокзалом, і з центральною частиною ще додатково додамо. Це зв'язано з тим, що відкрився у нас 7-й тролейбусний маршрут. Відповідно, ті автобуси, які були задіяні на 24-24А, вони вже зменшені вихід, тобто ми можемо перестати на інший маршрут. На маршрути міста виходить 59 автобусів і вже 32 тролейбуси. Нині налаштовують мережу, щоб наявними машинами, уникаючи дублювання, покращити сполучення між мікрорайонами. Виділив виконком і 8 мільйонів гривень ЧТУ на відновлення контактної мережі. Тільки незначна сума цих коштів – міського бюджету. Решта – благодійність. Так само муніципалітет планує придбати пилосос, де кошти в співфінансуванні, допомога партнерів з Мемінгену – і нашого міста, та ті, що надійшли на благодійний рахунок від фізосіб. Ці кошти надійшли до цільового фонду протягом уже цього року. Зокрема, хочу зазначити, що від простих людей, фізичних осіб, надійшло майже 3 мільйони 741 тисяча просто надходження від мешканців. Фізичних осіб. Міський голова подякував усім людям, що перераховували різні суми від незначних до великих на відбудову Чернігова. Це не лише фінансова підтримка міста героїв, а й моральна. Ми навіть бачили перерахування там по 10 фунтів. Люди, 10 фунтів. Якийсь громадянин Великої Британії. І за це ми дуже дякуємо. Є окремі платежі там по декілька мільйонів. Все копійки. Копійки в тих проблемах, які необхідно закривати, підготовився до опалювального періоду, в питаннях підвищення обороноздатності міста Чернігова. Але тим не менше, це надзвичайно цінно, і це людина без наших прохань взяла фактично свої кошти, віддала в бюджет міста. Велика подяка і просто все зворушує. Місто також виділяє кошти на оплату послуг з технічного обстеження будинків, що постраждали від російських обстрілів. На виконкомі виділили і майже 21 мільйон гривень водоканалу на відшкодування послуг за 2 місяці, коли споживачам не розсилалися платіжки. Безпечне місто з кожним днем має все більшу кількість працюючих камер. Загалом їх більше 400. Так, до кінця червня мають відновити роботу всіх за виключенням 4 об'єктів, що значно постраждали від бойових дій. На це треба десь 4 мільйони 700 тисяч, там знищено все. Тобто ми зараз відновимо всі камери, залишаться 44 камери на 4 об'єктах. Детальніше про рішення виконкому на сайті муніципалітету.